Мій 35-й день на будові. Сьогодні закінчила робити 4-й заокруглений кут, а заодно разом з ним пошліфувала і стіну поряд, щоб вона вже була готова до покраски. Разом з чоловіком нанесли другий шар шпаклівки на стелю у коридорі, і пару годин мого часу зайняло шліфування за батареєю. Може, кому стане в нагоді, тримайте від мене лайфхак. Надівайте шліфувальний диск на пилку та шліфуйте у важкодоступних місцях. Справа не швидка, займає багато часу, але вийшло непогано в цілому. Ще трохи підшпаклювала там недоліки, і в понеділок уже буде готово. Далі я скріпила стики гіпсокартону флізеліном у коридорі, і чоловік мене відвіз до центру, аби я купила сиру, бо маю замовлення на тортик. Поки після обіду чоловік шліфував стелю у кімнаті, я шпаклювала коридор. Минув черговий тиждень нашої праці і показую вам, як зараз виглядає квартира. Як гадаєте, видно зміни за тиждень? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вже чекаю той момент, коли вона повністю буде готова.